Одразу три важливі для України рішення ухвалила Палата представників Конгресу США. Одним із них визнала Голодомор геноцидом українського народу. Аналогічний документ 3 жовтня ухвалив Сенат США. Відтак, на сьогодні обидві палати Конгресу назвали голод 30-х років злочином радянського режиму проти українців. У другій резолюції конгресмени засудили будівництво газопроводу «Північний потік-2». Закликали уряди європейських країн відмовитися від нього, а Дональда Трампа запровадити додаткові санкції проти РФ. Третьою ухвалою нижня палата американського конгресу засудила військову агресію Росії у Керченській протоці та закликала Кремль негайно повернути українські судна та їхні екіпажі.